Вас вітає восьмий відкритий фестиваль-конкурс дитячих та шкільних театрів «Перевтілення», який відбувається уже восьме на базі Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова, який у цьому році святкує 185-річний ювілей. Придумав цей фестиваль Народний студентський театр «Вавилон». І уже восьме ми збираємо у себе колективи дитячих театрів з усієї України. Нашими гостями в попередні роки були дитячі колективи із Польщі і Литви, а в цьому році фактично представлені всі регіони України. Це, звичайно, Київ і Київський регіон, це два театри з Харкова, це Луцьк, це Кам'янець-Подільський, це Чернігів. Ми раді завжди вітати наших маленьких учасників. Сам фестиваль задумувався як майданчик для реалізації декількох завдань. Перш за все, це можливість дітям показати все, що вони вміють і як вони вміють це робити. По-друге, це спосіб роботи із художніми керівниками, поповнення репертуару, поради кваліфікованого журі. І врешті, це просто майданчик, де люди знайомляться, де люди знаходять нових друзів, де люди знаходять нові захоплення і, найважливіше, закохуються в театр. В цьому році у нас представлено 16 театрів дитячих, які показують 19 вистав. Загалом, саме в цьому році, ми приймаємо біля 300 дітей. А за всю історію фестивалю на нашому майданчику уже показували свої вистави близько 5 тисяч дітей з усієї України і з-за кордону. Театр – це те місце, де діти почуваються дітьми. І це найважливіше. І тому ми запрошуємо кожного, хто хоче взяти участь у нашому фестивалі. Ми запрошуємо кожного, хто хоче познайомитися з нашими учасниками. Ми запрошуємо кожного, хто хоче допомогти нашому фестивалю. Перевтілення триває 8 років. І ми дуже сподіваємося, що перевтілення буде тривати і надалі.